В Україні лише 20% людей старших за 60 років вакциновані принаймні однією дозою. І це при тому, що понад 80% усіх смертей від коронавірусу за час пандемії люди цієї вікової групи зауважують у МОЗі. Тож просять людей літнього віку не зволікати. Тим паче пандемія набирає обертів. За минулу добу зафіксовано 9666 нових випадків коронавірусу, 217 хворих померло, а майже 3 тисячі шпиталізували. Найбільше виявлених хворих у Харківській, Дніпропетровській, Донецькій, Одеській та Запорізькій областях. Ускладнення після мутованого штаму «Дельта» на Запоріжжі вкладає на лікарняні ліжка дітей. Такої тенденції лікарі не спостерігали під час попередніх хвиль пандемії. Зростає кількість захворюваних дітей, але все-таки тяжких форм ще ми не зустрічаємо дуже багато. На сьогодні на 6 реанімаційних ліжках знаходяться 4 дітей. На Харківщині щодня госпіталізують від 30 до півсотні юних пацієнтів. Ковід підтверджують як у немовлят, так і в підлітків. Нині у лікарнях понад 1,5 сотні малих пацієнтів. Слава Богу, і звичайний ковід, і теперішній ковід як-то немножечко щадить все ж дітей, і реанімаційних дітей в процентному відношенні, ну, наверное, на порядок менше, ніж взрослих. Медики з Дніпра кажуть, діти хворіють легше, ніж дорослі, проте слід пильнувати після одужання, бо недуга може вражати кілька систем одночасно. Інкубаційний період став менше, 4-5 днів. Раніше він був 8-10, як правило. Клінічна картина сильно не змінилась, дуже багато пневмоній, ускладнень. Хто хворіє безсимптомно, поширюють недугу, а отже під загрозою очне навчання у школах. Приміром, на Запоріжжі нині на дистанційній формі третина шкіл, на Дніпропетровщині – кожна десята. Серед батьків в Україні багато обурених саме дистанційкою. Утім, правило про обов'язкову вакцинацію 80% педагогів, зафіксоване постановою Кабінету міністрів, незмінне. Андрій Почтів, Тетяна Доцяк, Христина Венгелюскайте, Факти, ICTV.